кофе, да, перезвоню 5 минут. Так, проходьте, заходьте. Комунального підприємства «Полтава Фарм». Сьогодні хвилюючий день для нашого підприємства і для області в цілому, і для Подільського району, міста Полтави, зокрема, тому що давно не було комунальної аптеки в Подільському районі, і от, я думаю, і дуже розраховую на серйозну співпрацю з Подільським районом, і для забезпечення мешканців Подільського району ми відкрили цю аптеку. Що вона, крім роздрібної торгівлі лікарськими засобами та виробами призначення, буде ще впроваджувати? Перше – це забезпечення мешканців Подільського району інсулінами, тобто інсулінозалежних. Але це буде другий етап десь 1 жовтня, для того, щоб ми плавно перевели з аптек з центра міста, тому що люди з Левади, з Подола їздять на сьогоднішній день в центр, в аптеку номер 2, де отримують цей інсулін. Зараз вони будуть його отримувати тут, я думаю, це набагато простіше. Наш основний меседж – Полтава Фарм – бути ближче до людей, тому ми йдемо, щоб допомога якісніші послуги надавати фармацевтичні в наших аптеках. Другий момент – це безкоштовні рецепти, люди, які мають право на безкоштовні рецепти, та учасники Чорнобильської ліквідації Чорнобильської катастрофи також будуть обслуговуватися в цій аптеці з Улянського району безпосередньо. У нас з вами заключений договір, ми з ним працюємо в цьому напрямку. Тому це великий плюс, великий позитив для Полтава Фарм, для міста, для області. І ще одне, от такими аптеки я хочу, щоб були всі майбутні, ті, що зараз є, ми будемо їх доводити до стану сучасних аптек. Те, що я говорив, коли мене призначали виконуючим обов'язки, те, що хоче весь колектив, те, що хоче, мабуть, і кожна людина Полтавщини бачити і заходити в сучасну аптеку, комунальну, цю символічну в наших кольорах корпоративних тепер ленту і відкрити нашу аптеку. Дві зразу можуть. Прошу до зали, до торгівельної, оглянути аптеку. Альона Сергійовна. В цій ситуації саме головне, щоб аптека надавала дійсно не послуги супермаркета, а щоб кожен фахівець мав змогу пояснити, для чого ці ліки, від чого ці ліки, щоб людина отримала роз'яснення по тому чи іншому лікарському препарату, щоб не було такого спілкування, ось тобі кошти, на тобі коробочку. Іваночка, розкажіть, пожалуйста, для чого кінець? А кому він протипоказаний? Ну, кому критичний. Такого дуже багато. Там немає цукру, тобто для людей інсулінозалежних з цукровим діабетом він показаний. Ну і безумовно дуже важливо для комунального закладу. Ну і ми одразу ж кажемо, що для нашого закладу не головне це прибуток, а головне це наші люди. І є амбітна ціль все ж таки зробити саме найнижчі ціни. Я думаю, що за допомогою обласної ради і за допомогою нового менеджменту ми цього досягнемо. І буде не тільки гарне обслуговування, а й найнижчі ціни, що дасть змогу і розвиватися і підприємство, і бути задоволеним нашим мешканцям, нашого Подольського. Звучало, що два райони обслуговують. Ленінський. Так, четверта аптека, це є перша, яка відкрилася в нашому Подільському районі, то я думаю, що це позитивна риса в розвитку інфраструктури, як і нашого Подільського району, так і міста в цілому. Люди, громадяни, мешканці міста району будуть мати доступ до гарантовано якісних лікарських засобів, фармакологічних послуг. Тому хочу побажати колективу плідної роботи і процвітання. Два гімнопогена для мене, що вони не підтримували. На здачу бігу. Ой. Їсти на їх ще скоро так ще буде. Закусити їм на тагену. Дякую.
несмотря ни на что, даже что. Я думаю, что все будет добре в нашій четвертій аптеці, 100% після таких покупців перших. Я запрошую вас ще подивитися підсобні приміщення, матеріальну кімнату, кімнату персоналу.